Друзі, привіт! У нас нова поставка товару та лот з кросівками від бренду Крівіт. У лоті 11 пар, 3 чоловічих пари та 8 жіночих. Почнемо з цієї пари. Їх у лоті 5 штук. Розміри від 39 до 41. Тепер скільки яких? 39-х дві штуки, дві 40-х і одна 41-ша. Наступна модель, їх у лоті дві штуки, розміри 39 та 38. Додається одна 40-го розміру. Тепер чоловічі моделі. Це 42-й розмір. Це тренувальні для спорту. І дві 45-го розміру, дві пари. Лот коштує 3230 гривень, вартість однієї пари кросівок 294 гривні. Придбати лот можна у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую за увагу.